Прощальна притча про щедрість. Одного разу бідний чоловік зустрів мудреця і запитав у нього: «Чому я такий бідний?» «Тому що ти не практикуєш щедрість». «Але як я можу практикувати щедрість, якщо мені нічого віддати іншим?» «У тебе є 5 власних можливостей, за допомогою яких ти міг би практикувати щедрість, але ти цього не робиш», – відповів мудрець. «Будь ласка, розкажи мені, що це?» «Своїм обличчям ти можеш дарувати посмішки іншим, але ти цього не робиш. Своїми очима ти можеш дивитися на інших добрим поглядом любові і турботи, але ти цього не робиш. Своїми устами ти можеш вимовляти щось приємне іншим, але й ти цього не робиш. Своїм серцем ти можеш бажати щастя іншим, але ти цього не робиш. І своїми руками ти можеш робити щось добре для інших, але ти також цього не робиш. Ти багатий настільки, наскільки собі це дозволяєш».